Далежимо Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Так до нас долучилася гостя Тетяна Бойко, експерт, експерт, експерт. Будемо говорити про тарифи в Україні. Доброго доброго дня. ранку. Я буквально пару годин тому прочитала, що з 1 січня вже будуть змінені тарифи на електроенергію. Почнемо з цього. Там була 101 перших кіловат було 90 копійок, а з 1 січня вже буде загальний гривня 68. Це правильно. Якось не під... ну, Ми дуже різко дізнались про це. Були раніше прецеденти для збільшення цього тарифу. Е, ну, дивіться, це якби питання, яке в вузьких колах так. обговорювалося вже не рік, не два, не три. Фактично, воно так само назрів назрівало, як і питання з газом. Ми пам'ятаємо дети, 2016 році, коли різко фактично вдвічі підняли ціну на газ, і так само якби підняли тоді ціну на електрику. То очевидно для українців це було б легше, тому що ми зараз маємо вже накопичені протягом багатьох років проблеми. І якщо там товар коштує, наприклад, 100 гривень, то десь цих 100 гривень треба взяти. Угу. І або це буде 100 гривень, які заплатять люди, або це будуть гроші, які заплатять люди також, але через податки свої, або це заплатить бізнес, тобто одні люди. Будуть платити замість інших, от в електроенергетиці постійно існувало це перехресне субсидування. Коли бізнес платив багато, відповідно ми маємо досить дорогі товари і послуги, а люди постійно платили менше. І ніяк уряд не наважувався на цей політичний крок. І на кінець він, от якби його зробив. Ну, перший крок. Ну, якщо враховувати те, що мінімальна зарплата не настільки велика, а комунальні платіжки проходять надзвичайно великі, і багато людей просто не в змозі платити. Як ну заборгованість буде автоматично зростати? Як будуть вони з цим боротися? Mm, ну я б сказала, що це більше міф ніж ніж ні, ні, ніж правда, тому що якщо подивитися на статистику, то Українці сплачують близько 95% за комунальні uh -huh. послуги, і те, що є, це це просто от заборговані за попередні там 25 років, тому сума е, досить велика виходить цієї заборгованості. А, що мав би насправді зробити уряд, це реально підтримувати соціально незахищених людей через е, монетизовані імпільги і субсидії. Очевидно, що тої суми, яка в бюджеті. Передбачена 2021 рік їй не вистачить, тому що планує робити уряд, я поки не знаю. Очевидно, що логічним є це ну, збільшити цю цифру. Можливо, він планує, скажімо, зробити ще більш жорсткими критерії при відборі тих, кому він буде допомагати. Але ну я, я згідна, я абсолютно розумію, що ну, зараз не найкращий час, тому що ще коронакриза, Багато людей е, втратили роботу, але. Ну просто ця діра постійно зростає на на енергетичному ринку, і це рішення, яке потрібно було б приймати хоча б рік тому. Тоді б воно не було таким болючим. болючим, тому що чим швидше ми прийдемо до ринку, тим швидше ціна почне падати. Я не прогнозую, що це відбудеться от прям. Не буду казати, що це відбудеться в 2021 році. Навіть не скажу, що це там відбудеться в найближчі три роки. Тобто, е... можливе таке, що зараз вони піднімуть, а потім врегулюють. Ринок вирегулює все. Ринок вирегу. ну, я ще раз не пам'ятаю такого, щоб потім ціни зменшувала. Ну газ був в цьому був. році. Він же ж трішки падав, але тепер з нового року знов не знову набагато, там буде. Так ну, так. дивіться, от газ це повністю сезонний продукт, і от останні там кілька років ми маємо спочатку. Це була прив'язка до європейського хабу, але все ж таки формула. Так. А угу. серпня це вже повністю ринкова ціна. Коли не держава не втручається, ціну регулює повністю ринок, і ми бачимо, як ціна падає. Тобто вона в квітні там була менше трьох гривень, а, а потім вона знову почала підніматися на зиму. Але розумієте, в чому суть ринку? Що, наприклад, трейдери можуть а, ну не трейдери, постачальники, постачальники вони вже можуть закупити цей газ влітку і тоді продавати вже його зовсім зовсім іншою ціною. Наприклад, там в багатьох українців була можливість. Кілька компаній представили такі пропозиції, що там фіксуйте ці, фікс, фіксуйте собі ціну там, наприклад, в вересні, в жовтні, і тоді ви будете платити там по 4,50, по 5 гривень. Ну але очевидно, що зараз, е, ну коли, коли, коли який раз найбільший е, е, пік зими, е, коли холода, холода прогнозується, то ну цей газ вже не може коштувати стільки, скільки він коштував там. Вже не можна заплатити на цей час, так е, поки що ще можна. Потрібно дивитися, якби є кілька пропозицій на ринку, але якраз ще, по-моєму, до кінця цього місяця ще можна заморозити цю 2 ціну. 2 ну, 2 можна, подати, можна подати заявку, принаймні, спробувати це то? онлайн. Щодо ринку, чому не працює? От можна пояснити людям простими словами, тому що так багато вже говорилося про цей ринок і газу електроенергії, але не не відбувається, і багато є експортів, які взагалі кажуть про те, що його і не буде. Не треба ну, не дивіться, як якщо говорити про газ, то я б сказала, що тут якби все най, на, на... найкраще краще, чому тому, що якби є можливо люди про це не знають, і це найбільший провал. Є багато досить проектів міжнародної технічної допомоги. З мільйонними бюджетами, які б могли державі Україні, якщо ну я розумію, що угу. е, немає цих коштів в державному бюджеті, там на утримання е, військово не не військовослужбовця, якби хто військовослужбовців, на утримання там е, адміністрації президента, наприклад, гроші є. А на соціальну рекламу немає для того, щоб пояснити людям взагалі, що відбувається. Але на ринку газу є. Бли близько 50 постачальників, кожен з них має місячну пропозицію і там квартальну. Це Наприклад, вже як інтернет підключити. Можеш вибрати цей будь якого постачальника. Фактично зараз так. Це дійсно це так легко, як змінити інтернет провайдера. Так інколи просять ще додаткові документи. Тобто можуть бути всякі нюанси, тому що не може бути, можуть бути перегруженість, але в принципі сьогодні подати заявку. Це, це досить легко. Це зайти в інтернет, можна послати і поштою, хто не має такої можливості там, чи прийти, але можна зайти в інтернет, зайти на сайт постачальника, там додати всі ці документи, електронно їх підписати, угу. і, і принаймні заявка ця буде подана і, і зафіксована. Якщо говорити про ринок електроенергії, то ну, я б сказала, єдиний от мінус, якби, це, це те, що знову ринок постійно переносився. І якби постачальники точно знали, там, наприклад, що він запуститься серпня, вони б могли там закупити цей газ і вийти з пропозиціями ще раніше, тому що там, наприклад, одна з попередніх дат це був квітень. Я вважаю, що це би було дуже добре, якби ринок запустився в квітні, тому що якраз на ну якраз би врегулювати би... всі ці питання. Так? Ну якби розумієте, коли постачальники не знають. Не впевнені в тому. вони ж не можуть закупити наперед, а потім ринку не буде буде якась чергова фіксована ціна, і їм буде невигідно працювати. розумієте, тому якби так мало хто ризикував. І, і якби це відбулося раніше, от просто ну мій прогноз, що принаймні ми б могли побачити більше цих пропозицій там раніше люди з ними ознайомилися і могли б собі там зафіксувати ціну. Це вже інше питання, тому що є різні пропозиції. Хтось каже, потрібно проплатити там наперед за певний обсяг. Хтось каже, можна платити просто: от ви зафіксували цю ціну, і кожного місяця ви, ну, ви по, просто по використанню ви, ви сплачуєте там рівними частинами. От. Але ми могли б мати ще краще. Я прогнозую, що ми будемо на наступний рік, якщо в світі не буде ніяких катаклізмів, ми ж розуміємо, що є дуже багато факторів, які, ну, які впливають, то. Ми побачимо ще кращу ситуацію на ринку газу плюс, якщо Україна буде розвивати свій газовий добуток і будуть ну, змінені певні процеси, ми можемо перейти до того, що буде якийсь український індикатор. Тобто ми вже не будемо орієнтуватися на ціну в Європі, яка там хаб-плюс доставка, yeah. а вже принаймні буде без цього е, плюса. Щодо електроенергії, розумієте, доки. Ціна не буде хоча б приблизно ринковою, доки буде оця діра існувати, що хтось постійно платить за населення, чи бізнес платить, чи енергоатом державна компанія платить, то ну, доти, доти, взагалі, цієї системи не можна запустити, коли прийдуть багато постачальників і люди зможуть їх обирати. От, тому що ну, поки що це, це взагалі далеке від ринку. Тому я думаю, що тут перспектива хіба наступних кілька років щодо власного видобутку, ви сказали, але ми також чули інформацію. Так багато інформації було про те, що фактично це буде використовуватися для певних там продовольчих так потреб або для ну не для людей, не для населення. Це, це буде зниження вартості, якщо це буде український газ власного видобутку. Це так і Чи не покриє населення ці потреби в газу. Розумієте, всі хочуть отримати відповідь тут і вже. Поки що ми говоримо, я б так сказала, про ну ділимо шкуру невбитого ведмедя, тільки но ну, там підписані угоди про розподіл продукції. Тобто створені хоча б якісь передумови для того, щоб почався, ну, почалося збільшення цього видобутку. Це складний. Довгий затратний, затратний, так, затратний процес. Коли це буде, розумієте, нам обіцяли там, що там Україна 20, стратегія 2020, Можете пам'ятати, що в 2020 році ми вже будемо видобувати 20 кубів, ну, 20 мільярдів. Але не ну, воно не сталося, розумієте, тому що чудес не буває. І коли, коли це відбудеться? Ну, можливо, три роки, можливо, п'ять років. І коли. Коли в нас вже буде достатньо цього, цього газу, тоді, ми поба... ну, тоді, я думаю, ми побачимо це, це зниження. Я хотіла запитати стосовно зеленої енергетики. Чому ця це, це тема, це питання зазвичай якось або обговорюється кулуарно, що люди про це не знають, або взагалі якось відходять від теми зеленої енергетики? Чому в Україні це невигідно? Чи це, можливо, економічно невигідно, чи це економічно непідйомно? В чому проблема? Ах. Я б сказала, що проблема в тому, що зелена енергетика вона повинна бути ну, якби, трендом для всіх. Ну, грубо кажучи, для мене зелена енергетика це коли ти в себе вдома, в хаті з себе, так? Е, поставив там сонячний дах чи там кілька панелей. І оце називається якби не ти і сам споживаєш, ну і можливо якісь надлишки продаєш в мережу. Даліше, так. Але в нас в основному це не так. Тобто, це в основному. Великі компанії, олігархи, які створили ну для себе певні привілейовані умови і мають досить високі тарифи, за які хтось повинен платити. Ну ми ж розуміємо, що це, це генерація так. і десь ці гроші треба, треба взяти. Тобто, якщо держава сказала, ми підтримуємо зелену енергетику, і це абсолютно ну, правильний слоган. То все одно десь ці гроші треба взяти на ринку для того, щоб заплатити виробникам зеленої енергетики. В той час, ну коли от вся Європа там і світ говорять, що зелена енергетика це от для таких, от простих, звичайних, е, ну насамперед смертних людей. Тому тут потрібно розділяти, що такі е, просюмери, це таке модне, ну модне слово. Угу. Це фактично споживачі, які і споживачами, і продають угу. з іншого боку електричну енергію вироблено і е, що таке, от просто якби компанії, які створили собі такі спеціальні умови. Тому в принципі ця тема досить взагалі складна для пояснення. Вона ну, Тому... і важлива. Мені здається, якби її була якась політична воля, і е, наприклад, нас дуже часто вкладають гроші в дороги. Чому не вкласти там просто запланувати в бюджет кожного року потрішечки зробити? Мені здається, по-перше, це. Е, Корисніше, чим все решта. По-друге, це ефективніше і зовсім ну, в позитивному руслі розвивалося. Я, я ж кажу, тому що ну, тут, тут є дуже багато аспектів. Один з них це ці гроші, які вже вкладені. От ми говорили, що ці інвестиції вже зайшли. І дуже погано, коли Україна змінює ці, ці правила гри. Ми знаємо, що там, минулого року це були тяжкі дуже перемовини з інвесторами. Ну і в принципі, коли. Люди вкладають щось, ну вони очікують, що це міжнародні компанії, що ці ці правила будуть, будуть незмінними. От а коли починають міняти по дорозі, Україна втрачає інвестиційну правабливість і а так, як всі кращі, от вже умови були віддані е, тим ну, інвесторам, я, я б сказала з, з, з відтінком. Олігархізму, так, то, то, то все одно розумієте, хтось має їм тепер платити ці гроші. І, і це ще буде тривати кілька років. І, і зараз сказати, а давайте ми ще тепер роздамо гроші простим смертним. Ну, не вистачає стільки грошей просто, тому, тому все, ну, якби все складно. Хто винен, Винні ті, хто тоді приймали такі рішення. Але. Чи потрібно розвивати зелену енергетику? Ну так потрібно, але грошей на всіх не вистачає. Тому тут тут потрібно якісь це дуже може бути реально вигідно кожному окрем, окремій людині. Чи не варто навіть вкладатися в ці там сонячні панелі? Ні, однозначно, що це майбутнє за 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 зеленою енергетикою. Все одно майбутнє ми до цього прийдемо. І в багатьох країнах вже зелена енергетика, от вона сама по собі, вона є дешевше. Ну в, Це ми... в сусідній Польщі там ціле містечко зробили. Я них вітряки відвітряки стоять. Вони забезпечують своє селище і три, по-моєму, навколо там прямо така імперія створилась. Ну от тут власне якраз от потрібні такі дуже серйозні я б сказала державні рішення, чи там на місцевому самоврядуванні, для того, щоб якраз от. Підтримувати не просто там, наприклад, один вид там, сонцеводів там, чи е, вітер, тому що зелена енергетика має здатність. Ну, тобто, в нас від... і до сезонності. Розумієте, так. Вийшло сонечко, вітер, вона віддала електроенергію в мережу, а потім немає сонечка, немає вітра, треба брати десь. І е, ну, утворюються такі дисбаланси. Тому потрібно е, підтримувати так звані енергетичні кооперативи. Коли, наприклад, там містечко само себе забезпечує, думає, які види генерації yeah. так скомбінувати, щоб ну вони могли самі себе забезпечувати, і тоді, от на такі для таких містечок, там дійсно мають бути якісь пільгові умови, тому що вони ну забезпечують себе там хоча б повністю, ну не створюючи якихось там дисбалансів в мережі. Підсумовуючи нашу розмову, mm -hmm. давайте якось проаналізуємо коротко рік, який минає, і чого чекати на майбутнє в зв'язку зі зміною тарифом. Як людям на це реагувати, переживати, чи все-таки ми справимось? Я думаю, що я не скажу нічого хорошого, але можливо, це буде хороше для наших дітей ще для наших внуків. Ми мали дуже багато років популізму. І тепер за це потрібно розплачуватися. Це буде тяжко і це буде болісно. Але ми зможемо. А зараз але, але... Має його популізму. Ну він ще є. Він ще він, ну, він ще не закінчився. Але я говорю якраз про, про енергетичні питання, тому що мережі взагалі всі зношені на дві третини. В них да, ніхто не ну, в них ніхто не вкладав. І якщо далі в них не вкладати, буде колапс. Просто ми побудемо кожного року. Бачити все більше і більше аварій, вибухів, і ну не дай Бог, це буде забирати також людське життя. Тому людям потрібно підготуватися до того, що ми будемо переходити до ринкових умов. Ринкові умови це означає також і ринкові ціни. То буде краще, але не вже. Будь-який ну, процес будь який процес трансформації є довгий. І людям потрібно зрозуміти, що. Безкоштовний сир буває тільки в мишеловці. Якщо люди ну, платять ви витаєте, мало. Коли за це... На початку він же ж казав, Но... що змінимо тарифи, не... зменшимо просто там в половину. А Потім сказав, я до цього не причетний, так? Ну мені шкода, але розуміти, насправді, от що повинні розуміти люди, і що ми маємо доносити, що люди дійсно можуть зменшити свою платіжку вдвічі, навіть при цих високих тарифах, завдяки енергоефективності. А на сьогодні є фонд енергоефективності. Була програма теплих кредитів. І я, я сподіваюся, уряд. Народні депутати одумаються її залишать, можливо, воду змінять, покращать, але це те, що дозволяє людям здешевити кредити Менше використовувати і, і зробити своє житло більш енергоефективним, тому що чому в людей такі високі платіжки? Не тому що в нас, в нас тарифи насправді на все лояльні в нас менші тарифи. Ну по де, по деяких позиціях кілька разів ніж в європі, але, але в нас рівень життя інший. я розумію, що і рівень життя інший. Але з чогось ж розумієте, це виходить як курка і яйце, Та що важливіше розумієте, В нас е, в нас величезні втрати. Там близько 50% в будівлях, 30% в мережах. І виходить, що тільки там 20-30% тепла використовується ефективно, розумієте? Все решту, що ми платимо, Втрачаємо. ми просто там платимо за обігрів повітря, і перше, що потрібно зробити, це зробити енергоефективною свою оселю. І власне це те, на що повинна держава давати гроші. Поки що вона трошки дає, дає замало, дає не зовсім на таких умовах, як би хотілося, як є, як є доступно, але все-таки. Ну, це треба використовувати. То ще дає і держава, і органи місцевого самоврядування, багато дає місцеві програми. І власне про це повинні думати люди, не про те, розумієте, що прийде там добрий сьогодні. Зеленський, завтра хтось інший. Вони то обіцяють, можливо, вони щиро обіцяють, але коли вони приходять і розуміють, як працює це економіка, послали, які є так. То все не так радіжно, як хотілося. Дякуємо дуже вам. Тетяна Бойко, координаторка житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі ОПОРА, була в нашій студії. На цьому маємо прощатися. Ми дуже вдячні, що ви провели ці дві години в нашій компанії. Не забувайте підписуйтесь на наш канал, правда, тут в Ютубі, аби стежити за нашими новинами та відео, які виходять постійно для вас. Та не забувайте про дзвіночок, який буде вам нагадувати про те, що ми вже приготували для вас саме цікаве і найактуальніше.